всякий єдинослушний, животворящий, нероздільний Троїці, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Всіх вас, дорогі брати і сестри у Христі, діточок, які ще не заспали, які чекають на освячення Пасхи, батьки і мами, і всіх вас, які тут сьогодні сте прийшли, дорога молоді, щоб молитися насамперед, тому що ми возносили славу і хвалу Господеві за цей найбільший дар, який ми маємо в Ісусі Христі. За Його життя, страждання, смерть і воскресіння. І сьогодні ми славимо цей світлий праздник Пасхи Христової. Пасха – це перехід зі смерті до життя. Всей наш край, всю нашу єпархію, всю нашу державу і всей світ, щоб любов Христа Воскреслого перемогла над злобою і ненавистю. Запрошую всіх також на пасхальну службу Божу, як буде в день, так як є в недільному розпорядженні. Понесіть вітання і до тих, які не могли прийти, до наших старих і хворих. Але передайте то вітання і тим, які не хочуть іще прийти, які іще не знайшли радість в Ісусі Христі. Поцілуйте їх і скажіть їм: Христос воскресе! Воістину воскресе! Воістину воскресе! Воістину воскресе! Смерті у смерть поправ, Ісусчим вороги, і смерть прийми, Ісусчим вороги. Христос воскресе! Христос воскресе! До вас це верно! І Сенті Лекле Клеві, Христос воскресе! Воістину воскрес! Встаньте в сторону! Христос воскрес! Христос воскрес!
ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Там на нас, а я не можу так із того боку. То буду ходити потім чистого боку. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сіте чекати. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе! Христос воскресе!